Чемпіонат із екстремальних зимових видів спорту відбувся цими вихідними у столиці. Учасники – Double Triple, Snowfest, лижники та сноубордисти з 20 країн світу. Оксана Топальська усе бачила. У сніговому містечку, у самому центрі столиці, виконують карколомні трюки та злітають у повітря професійні сноубордисти та лижники. Раніше вони були учасниками Олімпійських ігор та міжнародних чемпіонатів. Трамплін висотою 20 метрів зі сніжним покриттям встановили під аркою Дружби народів. Райдери вилітають на трасу із клавіш рояля, розташованого на імпровізованій сцені, схожій на оперну. Навпроти – суддівська комісія. У чемпіонаті Double Triple Snowfest змагаються 85 іноземців та 25 українців. Спот дуже складний. Приїхало багато іноземців, а як ви знаєте, щоб в чомусь прогресувати, потрібно кататися з тими, хто краще. Грузинський підкорювач пагорбів Джаба у Києві зустрів десятки знайомих облич. Багато тренувань в Австрії, в Італії, багатьох в європейських містах більше всього. Це серйозний чемпіонат. Видно теж його складність по перилам, які тут стоять. Все тут складно і це нелегко. Те, що хлопці роблять, це нелегко. Сноубордист Джасі із Нідерландів уже 15 років катається з гірок та виконує десятки трюків. Сноубординг – це моя професія. Тренуюся вдома на штучних пагорбах. Торік був дуже позитивно вражений змаганнями в Україні. Тому приїхав знову. Наймолодший учасник перегонів – із Чехії. Йому 15. Приїхав, щоб отримати задоволення та проявити себе на змаганнях. Нині на дворі тепло та дощить, а гора хоч і цим качає. 800 кубів снігу привезли вантажівками із аеропортів Івано-Франківська та Рівного, а ще з пагорбів Буковелю та Львівщини. Трохи із Ковзанки на ВДНГ у Києві. Є джибінг, це коли рейли і люди, як на ковзанці, да, провсковзують на них. А вон там зліва, бачите, стіна велика, це називається ейр-часть. Ну, ейр, тому що вони з трампліна вилітають вверх і роблять різноманітні трюки. І виходить, що є лижники ейр-джибінг і сноубордисти ейр-джибінг. Ну, екстрим, для парней я знаю, я катався на борді. Класно. Дякую вам. Ребята, давайте шоу, Владиславу. Після завершення змагань гірку розібрали. Кататися на сноубордах та лижах у Києві уже у Протасовому Яру можна буде із настання морозів, коли випаде справжній сніг. Оксана Тупальська, Сергій Коваль, новини, телеканал Інтер. Поки що це все. Повертайтеся о 8:00, покажемо вам більше.